Василь, розкажи, де ми є. Ми зараз на таборовій оселі Соколиця. Тут відбувається тренінг-семінар для проводів регіональних таборів. Чекаємо на вас на вишкільних таборах від МНК. Людина гумору, витривалості та інтелекту. Так про Василя Капустинського згадують друзі з молодіжного націоналістичного конгресу. Сюди друг Яків прийшов у 2017 році, розповідає Назар Свитак. Каже, познайомилися на таборі «Лисоня». Я запам'ятав його тим, що він ліз фірій, він перемагав в багатьох змаганнях, які були на таборі. І я оце якраз був захоплений. А це кадри з повстанського вертепу. З дійством члени МНК в 2020 році їздили у прифронтові міста на сході України. У вертепі замість Ірода – Сталін. Цю роль грав Василь Капустинський. Ми таким чином і висміюємо, і показуємо в негативному світлі і комуністичний режим, і пережитки радянської системи. Люльку, з якою Василь грав у вертепі, зберігають досі, каже Оксана Семенець. У нього був досвід акторських вистав різних, тому вирішили, що він з цим найкраще справиться. Так і сталося. Йому вдалося передати цей акцент. Були навіть випадки, коли він додавав щось від себе, навіть коротенький віршик, але ми це згадуємо досі. За час членства в МНК Василь був спіронізатором таборів, вишколів, змагань та акцій. Також був головою обласного осередку. Найбільше, каже Оксана Семенець, любив працювати з молоддю. Тому розвивав цей напрямок не тільки в МНК, а й у Пласті, куди вступив у 2020 році. Мав Василь і незавершену справу, яку МНКівці хочуть продовжити в пам'ять про свого друга. Він дуже сильно хотів активізувати свій Чортківський район, місто Чортків, свою громаду. Одного року ми все-таки організували Чортківську офензиву. Це була така як і теренова гра, і часткове змагання між школами Чортківщини, саме Чортківського району. Він був дуже задоволений. Це була його, напевно, здійснення його маленької мрії. І, звичайно, він хотів, щоб це було на довгострокову перспективу і щоб це було стабільно кожного року. Цього року вже, на жаль, після його загибелі ми осередком хочемо реалізувати його цю ідею. Можливо, на початку це буде якийсь невеличкий захід, присвячений Василю. Окрім діяльності в громадських організаціях, Василь реалізовував свої задуми під час роботи. В агрокомпанії координував проєкт «Розумний город», де вчив дітей вирощувати овочі та лікарські трави. У кожного із вас буде 40 грам насіння мальви мавританської, і зараз я буду розповідати, як її сіяти. Займався городиною і вдома. Цьогоріч біля батьківської хати зійшов перший урожай полуниці, яку посадив Василь. Це перший урожай, який він засадив ще 2 роки назад. І він його, на жаль, не спробував. Але це так, як загалом з Василем по житті. Те, що він робив, те, що він сказав, і зараз просто можна їсти полуницю, і я посміхаюся. Так само, як батьки. Тут зібрані речі мого сина Василя з дитинства, саме перша його кружечка, яку він пив і любив крутити вухо. Це було нам смішно і запам'яталось, і я ту кружечку зберігла. Серед речей, які зберігають у пам'ять про сина – шкільні грамоти, медалі з різноманітних змагань, пластунські та менківські відзнаки, а також нагороди, які Василю Якову вручили вже посмертно. Він був твердим націоналістом, любив Україну. Любив все, що в державі, що в Україні, а надзвичайно любив людей. Це його основна риса по життю. На війну Василь хотів піти ще на початку повномасштабного вторгнення, розповідає батько Григорій. Проте, каже, зробити цього одразу не зміг, бо вчився в університеті і на той момент не підлягав мобілізації за віком. Згодом таки пішов до місцевого військкомату і підписав контракт зі Збройними силами України. Я йому казав, кажу, війна, Василю, я йому раджу, кажу, це не прогулянка, я знаю, що ти багато можеш, ти багато вмієш, ти все розумієш. Він каже, так, я розумію. І тоді ми говорили, який ти може на фак, де б ти був саме корисніший. Він каже, батько, яка різниця, де воювати? Всюди потрібні люди. І я застосую себе там, де я найбільше можу себе проявити. Він зважив всі свої
можливості. Де б він був найкорисніший, він попав в 95-ту десантно-штурмову бригаду. Вибору сина стати на захист держави не перечила й мати. Це йому може 2 роки, але він же сидить прапорцем. І напевно, що любов та до України в нього була з дитинства. Я переживала і плакала, але щоб сказати, що я йому перечила, я не перечила. Ну, я не могла сказати, Васильку, не йди. І він розумів, що всіляко може бути. Але що, це його вибір. І так, він все поступав правильно. Всі його кроки з дитинства правильні. І цей його крок болючий, але правильний. 2 лютого цього року, виконуючи бойове завдання в Кремінній на Луганщині, Василь Яків загинув. Наталя та Григорій майже щодня навідуються на могилу сина. У Білому потоці Василь Яків-Капустинський – перший боєць, який віддав життя за незалежність України. Зазвичай діти беруть приклад зі своїх батьків, а я беру приклад зі свого сина. Богдана Савицька, Андрій Бодак. Суспільне новини. Тернопільщина.